Сьогодні урочисто представили нового начальника Мукачівського прикордонного загону імені Героїв Карпатської Січі, персоналу загону, керівництву області та суміжних правоохоронних структур. Ним став полковник Андрій Кулєш. Є натхнення, є бажання. Впевнений, що спільними зусиллями персоналу прикордонного загону ми подолаємо всі виклики, які перед нами стоять. Рівень довіри дуже високий, тому немає права морального підвести і голову Державної прикордонної служби, і відомство цілого. Андрій Кулєш розпочинав службу у Луганському прикордонному загоні, служив на різних офіцерських посадах у підрозділах охорони державного кордону. Понад 3,5 роки служби присвятив виконанню завдань Держприкордонслужби у зоні проведення антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. На початку вересня за результатами прозорого конкурсу як учасник етапу проєкту «Нове обличчя керівного складу Державної прикордонної служби України» став лідером рейтингу. Цей проєкт існує вже майже 2 роки. Цей проєкт дає людям, персоналу служби, впевненість в тому, що кожна людина має шанс на кар'єрне зростання, не зважаючи на те, хто твої батьки чи знайомі, чи ти син генерала, чи міністра, чи дочка там, народного депутата. Абсолютно повпливати на результати неможливо. Те, що я сьогодні представив нового керівника Мукачівського прикордонного загону, це якраз і свідчить про те, що фіналіст, людина, яка обійняла першу позицію в рейтингу, набрала більшу кількість балів, показала найкращі знання та досвід роботи. Він одразу ж в той же день був призначений на той час вакантну посаду очільника Мукачівського прикордонного загону. Також із новопризначеним начальником Мукачівського прикордонного загону познайомився очільник облдержадміністрації Анатолій Полосков. За словами голови облдержадміністрації, самотужки впоратися із поставленими завданнями неможливо. Тому на зустрічі йшлося про співпрацю з очільником управління СБУ в Закарпатській області, керівником Закарпатської обласної прокуратури та начальником головного управління національної поліції в Закарпатській області.